Нетверезий водій скоїв подвійну аварію. Спочатку збив перехожу, потім двох корів, а після цього ще й намагався втекти. Події розгорталися у Дубенському районі. 36-річний водій автомобіля ВАЗ 2104, житель міста Дубно, у селі Малі Сади здійснив наїзд на 28-річну місцеву жительку, котра йшла узбіччям. Очевидці події засвідчили, що водій, не зупиняючись, утік. Вже за приблизно за 300 метрів на своєму шляху він збив поза межами проїзної частини ще й двох корів і знову ж таки залишив місце події. Працівники поліції за кілька годин встановили винуватця подвійної ДТП. Пошкоджений автомобіль винуватець ДТП залишив у сусідньому селі Кривуха. Результати медичного розслідування на стан алкогольного сп'яніння показали 2,25 проміле. Жінку-пішохода госпіталізували у травматологічне відділення Дубенської центральної районної лікарні. Лікарі діагностували у неї закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забої. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання щодо відкриття ще одного кримінального провадження – залишення в небезпеці. Власник двох корів, одна з яких травмована, а інша загинула, має право в рамках розслідування заявити цивільний позов про відшкодування матеріальних збитків.